Цей м'ясний делікатес не з магазину, я його приготувала самостійно, і це легше, ніж ви думаєте. Нам знадобиться всього лише гарний зачищений шматок м'яса вагою в 500 грамів і суміш для соління від вінницького м'ясника. Далі все дуже просто. М'ясо обсушуємо паперовими рушниками і обвалюємо у спеціях з усіх сторін. Дівчата, і на цьому майже все. Просто потрібно трохи почекати. Перші 3 дні м'ясо стоїть у холодильнику в закритому контейнері. Далі м'ясо треба дістати, перекласти на дощечку і залишити в холодильнику ще на 5-7 днів. У холодильнику має бути сухо, без високої вологості. За цей весь час пройдуть всі необхідні процеси. Спрацює нітритна сіль, яка є в складі суміші для соління. Процес приготування закінчений, можна нарізати та смакувати. У складі суміші тільки натуральні компоненти – це нітритна сіль, глюкоза, спеції та трави. А найкращим варіантом спробувати увесь спектр сумішей – це придбати малий набір. 5 видів сумішей по 100 грамів за ціною 320 гривень. За таким принципом ви можете приготувати будь-яке м'ясо, взяти свинину, яловичину, курятину чи індичку. Також можете використати будь-яку суміш. І у вас вийде м'ясний делікатес, який смакує на мільйон.